Ярослав Петренко служить в ЗСУ з 2014 року. Упродовж 4 років до 2018-го був сапером-розвідником на Донеччині. Потім звільнився і повернувся до своїх рідних в Черкаську область. А з початком повномасштабного вторгнення знову пішов воювати. 25 лютого я собрав рюкзака, взяв жінку, поїхав в воєнкомат. Кажу, заберете хто-небудь машину. Гукнув воєнкома. І приїхав служити. Чоловіка направили служити в підрозділ артилерії. Після того, як полетіли перші снаряди, і я побачив, як вони летять, мені сподобалася ця служба. В розвідці повинні служити ті, що бігають, ті, що не цей. А я зараз розумію, ізначально в мене була обіда, бо я по артилерії. Але ж коли зараз я пробіжуся кілометр чи пів, і я розумію, що я був би комусь обузою, а тут я на своєму місці. Крім виконання безпосередніх обов'язків старшого сержанта, Ярослав Петренко допомагає і бойовим побратимам. Йду до гармати, несу туди снаряд, бо є половина хлопчиків таких, що, ну, от ви бачите, снаряда 46 кілограм, ну, снаряд, плюс гільза 23. От є такі хлопчики, що його взагалі підняти не можуть. І як мені дивиться, коли дітям 23 години, 22. А я ще можу, ну, грубо говоря, 100 кілограм я ще піднімаю. За словами Ярослава Петренка, рідні вже звикли до того, що він військовий. У мене вже син повзрослів, ну, який піддержує маму, ну, і жінка вже, вона знає, що у мене є два варіанти, да і да, третю не дано. Вона просто до цього привикла. Бо, як кажуть, в моїй сім'ї, навіть якщо не буде війни, наш батько ще одну знайде. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.